гарно дівчатка колядували. Наставляйте рученят. Дякую. Дякую. Спасибі вам, дітоньки, гарно колядували. Нате ось вам гості. Дякую. Ходім колядувати до Хоми. Він богатий. Він богатий, Сашко Пей. Він не дасть нам нічого. Ну, то ходім далі. Ходім до Хоми. Ні, він від нас. А, ходім краще до діда Степана. Ходім. Дякую вам, дівчаточка, що не минули моєї хати. Подякуй, Хома, мені, то я їх привела. Ти все кипкує з мене, Марусе? Ні, я не кипкую. Спитай, дівчат. Хома, вона ж умирає з любові до тебе. Збийтесь, та серцем не жартуйте. Зараз, зачекайте. Дівчата? А ви знаєте, що баба Хоми була відьма? Господи, гріх таке в святий вечір говорити. Хома християнин. Хто міхоноша? Я. О, ні, одним крісем не відкупиться, а гроші. Заспівай, бо мені моя ясочко, то повну жменю дам. Чи справді? Далебі, ось і гроші. Наставляй пригорщенятка. Шуварочка ревесенька, пригордаю зловесенька. Ось мене печеріз, що не любив і черіз. Той мене поривав, кого люблю, та й нема. Той мене поривав, кого люблю, та й нема. Було в мене три сердені, та всі покотились. Було в мене три жінки, та всі повинились. Було три жінки, та всі покотились. А я дівчина лиха. Зарино, а де ж гриль? Не знаю. Дівчата, колядуємо вже. За нею ходимо.